Естонія вирішила депортувати 12 українських робітників за порушення режиму самоізоляції. Лідирують українці серед депортованих торік іноземців з Німеччини, а в країнах Євросоюзу вони посіли третє місце за кількістю серед нелегальних мігрантів. За що висилають наших співвітчизників з ЄС і якими шляхами вони туди потрапляють, розкаже Олена Абрамович. Спецрейс із України зі 170 сезонними робітниками на борту прибув до Естонії 3 тижні тому. Естонським фермерам коштувало чималих зусиль привезти закордонних працівників під час карантину. Урядові директиви, які забороняли в'їзд заробітчанам з поза меж ЄС, скасували лише на початку липня. Це, звісно, дуже допомагає, бо ми 4 місяці шукали людей в Естонії на цю роботу. Проте естонці не хочуть працювати у хлівах, доїти корів чи збирати ягоди в полі. Тож у нас немає іншого виходу, як привозити українців. Та в Міністерстві сільського господарства Естонії були незадоволені появою заробітчан. Там переконані, під час коронакризи на робочих місцях мають бути місцеві працівники. Ми досі в ситуації, коли естонці працюють на тих самих фермах разом з українцями, і ми не можемо їх відділити. І в такій ситуації ми ризикуємо здоров'ям наших людей. Усіх українців почали ретельно перевіряти ще в аеропорту. Їм зробили тести на коронавірус, і 3 людей мали позитивний результат. Потім були численні перевірки дотримання 2-тижневої самоізоляції. Поліція відвідала 71 адресу і, як результат, виявила 46 порушень. Фермери запевняли, що українці не працювали на полях, а облаштовували свої житлові приміщення, та контролери наполягали, перевірені об'єкти не можна вважати житловими. Найсумніше в цій історії те, що про правила повідомляли підприємства. Я не думаю, що хтось із них навмисно зловживав цими вимогами. Прикро, що працівники потрапили під таку особливу точкову перевірку і, по суті, несправедливу. Як наслідок, 12 українців висилають з Естонії. Вони мають залишити країну до півночі п'ятниці. Фермери збираються звернутися до суду, а місцеві ЗМІ пишуть про новий етап так званої полуничної війни між владою та підприємцями. Ці люди насправді здорові, що робить рішення про депортацію ще більш абсурдним. Це радше схоже на каральні заходи з боку держави щодо тих, хто наважився протестувати проти плану уряду із встановлення жорсткіших перешкод для використання робочої сили, мігрантів і в'їзду в країну. Потрапили у трійку лідерів з нелегальної міграції українці в загальноєвропейському рейтингу. За даними Євростату, торік на території ЄС виявили понад 600 тисяч нелегалів. Громадяни України, серед них 40 тисяч. Це третє місце. Попереду Афганістан і Марокко. І поки що це лише статистика та гучні заголовки, проте незабаром вони можуть перетворитися на втрату безвізу, бо сплеск нелегальної міграції – це одна з причин, через яку Брюссель може ухвалити таке рішення. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».